Що для нас незалежність? Народжена в нашій землі. Видобута міцю наших рук. Вона стає вогником в кожній домівці. Боремося за найцінніше. «Нафтогаз України». Зміцнюємо незалежність. Новини у марафоні. Для вас працюють канали ICTV та СТБ. Далі про найголовніше на цей час. На Київщині уламки ракет та шахедів пошкодили 17 приватних будинків, 4 квартири, шкільний заклад та адмінбудівлю. Руйнування зафіксовані у Фастівському та Бучанському районах. Через займання оселі після потрапляння уламків опіки отримала літня жінка. Незначні порізи також мають двоє чоловіків. Окрім цього, пошкоджено гаражні приміщення. Знищено два авто. В ДСНС повідомили, що наслідки ворожих обстрілів рятувальники вже ліквідували. Одна людина з 17% опіків тіла, дві людини незначні травмування, їх стан стабільний, нічого життю не загрожує. Ті будинки, які зазнали незначних пошкоджень, ми відразу долучаємося щодо відбудови даних будинків. У Полтаві затримали провокатора, який публічно ображав бійців ЗСУ, зокрема, плювався у них. Як розповіли в СБУ, зловмисник – фітнес-тренер, палкий прихильник кремлівських наративів. Одного разу він у середмісті почав провокувати та нецензурно ображати посадовців місцевого військкомату. Під час інциденту він звинуватив українських захисників у тому, що вони нібито винні у розв'язанні війни Росії проти України та вбивають людей за гроші, цитую. На додаток фігурант плюнув у бійця ЗСУ, який повернувся з фронту, отримавши численні поранення. За даними слідства, провокатор фіксував свої злочинні дії на камеру, потім відзняти відео з коментарями він викладав на власній сторінці в Інстаграмі. СБУ перевіряє інформацію про те, що провокативні відео і дописи зловмисника могли використовуватися кремлівськими пропагандистами для поширення нових фейків про війну в Україні. Велика атака дронів на Росію. Цієї ночі вибухи чули у Псковській, Брянській, Орловській, Рязанській, Московській та Калузькій областях. Губернатори рапортували, що всі цілі збили. Однак за ніч пошкоджено одразу кілька літаків, нафтобазу та завод мікроелектроніки. Спалахнули пожежі, а в країні оголосили режим «кавьор». Це коли в небі існує небезпека сторонніх об'єктів. Про неспокійну ніч росіян далі. Псков – понад 600 кілометрів від кордону з Україною. Тамтешній аеропорт атакують безпілотники. Місцеві їх нарахували два десятки. Там сирен до жопи. Туди, мабуть, вже машин 6 уїхало. Крести горять. Там где-то ще щось слышно. Вот. Ну, там нормально прилетело по крестам зараз. Там машини їдуть. Это пи***ц. Добро пожаловать 24 февраля, товарищи. Хрести – це місцевий аеродром, він розташований на сході Пскова і використовується як цивільною, так і армійською авіацією. Там розміщені військові літаки та вертольоти 76-ї Псковської дивізії повітряно-десантних військ Росії. Вона від перших днів повномасштабного вторгнення бере активну участь у бойових діях. Зокрема, псковські десантники вчиняли воєнні злочини на Київщині, під Херсоном та на Запорізькій ділянці фронту. Місцеві почали повідомляти про гучні вибухи та пожежі, а на території самого аеропорту були чути постріли. Так найпевніше намагалися збити безпілотники. Російські ЗМІ повідомили, що пошкоджено 4 військово-транспортні літаки Іл-76. Насправді втрати в техніці можуть бути більшими, адже авіацію було розставлено щільно і без укриттів. Крім того, один з дронів потрапив у паливозаправний комплекс, а деякі телеграм-канали зазначили, що пожежа почалася також у районі військової частини, де базується 2-га бригада спецназу ГРУ. У Пскові одразу по тривозі підняли усю поліцію. Оголосили надзвичайний план, який назвали «Едельвейс». Це попри те, що в лютому російський президент Путін порівнював цю назву в контексті української бригади з проявом нацизму. Сотні поліцейських поставили на охорону литовища. Тим часом російські військові почали забирати з аеродрому літаки, що вціліли.
етнічна атака на Псков засмутила пропагандистів. У своїй програмі ненависті Володимир Соловйов вже почав погрожувати країнам Балтії. Давайте розоб'ємо на ряд очевидних вопросов. Псков – это же рядом граница НАТО. Откуда был запуск? С Украины, что ли? Ага, сейчас. С территории Прибалтики? Уничтожить нахрен Прибалтику, если так. Стереть с лица земли! А це вже Брянськ. До жителів міста та його околиць вночі також завітали безпілотники. Это... Что за мопед летит? Это беспилотник. Где эта штука летит, Нет, это 100% мопед, хохляцкий. О! Вот это ясень, я так и знал, поспал. За даними ряду джерел, безпілотники намагалися атакувати нафтобазу «Дружба». Губернатор області Олександр Богомаз повідомив, що над Брянськом збили три БПЛА. Та відомо, що під ударом опинився завод «Кремній». Це одне з найбільших підприємств мікроелектроніки, яке виготовляє деталі для ворожих систем ППО «Панцир» і ракетних комплексів «Іскандер». На заводі спалахнула пожежа, її руйнування прилетіло і в будівлю слідчого комітету. Єсть на попадання. Неспокійною ніч була і в інших областях Росії. Тамтешнє Міноборони відрапортувало, їм вдалося збити дрони в Орловській, Калузькій, Тульській та Рязанській областях. Один безпілотник влучив у резервуар для зберігання нафтопродуктів. Безпілотник помітили і на підльоті до Москви. Мер російської столиці Сергій Собянін повідомив, що їм вдалося його збити. Після масової атаки Росії дронами оголосили режим «Кавьор». Його запроваджують, якщо в небі помічають небажані літальні об'єкти. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини. Вона торік втратила молодшого сина під час обстрілу Харкова, і лише давнє хобі повернуло її до життя. Мешканка невеликого села Росішки, що на Дніпропетровщині, Ірина Северин навчає дітей мистецтву сіноплетіння. Під час занять гуртківці створюють різноманітні вироби із сіна, які потім продають, а отримані кошти передають на потреби українських захисників. Викладай. Ліра, ти побризкай. Сьогодні ми з вами будемо робити ось такі, дивіться на мене, ось такі, ну, бойові гуси, але щось в мене така вийшла качечка, мабуть. Запашне сіно, нитки, ножиці і трохи уяви. На щотижневий гурток із сіноплетіння та сіномотання зібралася місцева малеча. Бойових гусаків гуртківці робитимуть у техніці сіномотання. Починаємо його замотувати, ось так. І так, щоб воно дуже-дуже було кріпко там набито цим сіном. Пані Ірина 35 років працювала директоркою місцевого будинку культури. 6 років тому під час підготовки до чергового мистецького фестивалю вирішила представити на конкурсі нові вироби. Ось так проходила через сінник, побачила сіно і подумала, може з нього щось можна зробити. От, зайшла в інтернет і так, там дуже багато знайшла. 2 роки тому жінка лишилася без роботи. Та цьогоріч у січні повернулася і стала працювати керівницею гуртків. І аби відволікти дітей від війни, заохотила їх займатися із сіном. Батьки зробили дітям площадку, організували невеличку. І потім я набрала сіна, взяла нитки. Взяла свої вироби і поїхала до них тоді, в той час, коли вони там збираються і гуляють. Так у Росішках створився не лише гурток, а й волонтерський рух. Сінокрафт об'єднує. Свої вироби дітки продають на різноманітних виставках та майстер-класах. Ці вироби, які ми робимо, ми їх продаємо, це все продається. Тому що я так не зможу допомогти нашим воїнам, а Ірина Цивіївна нам допомогла з цим. Батьки задоволені тим, що я займаюся, а не сидю вдома. 5130 гривень ми вже передали на потреби Збройним силам України. То тепер уже в мене є і в нас такі умови.
Ми проводимо майстер-клас безкоштовно, матеріали безкоштовно, але ж обов'язково ви потрібні придбати наші вироби дитячого волонтерського руху, нашого гуртка. Сіно для виробів пані Ірина відбирає з того, що косить чоловік для їхньої корови Ромашки. Одне коротке йде на сіномотання, а довше – на плетіння. Жінка каже, це заняття повернуло її до життя після втрати молодшого сина Павла. Торік, 24 березня, він загинув у Харкові, коли прийшов забирати на пошту посилку від батьків. Це прильот був, да, і якраз воно попало десь у угол самого цього здання, приміщення. І тоді в черзі стояло 100 чоловік. Загинули ті, що стояли вище. Ну, він у нас високий і великий був хлопчина, такий рослий. Це мій Павло, царство небесне. Посилочка прийшла, ми її повернули. За годину вже і гуртківці впоралися із завданням – сплели гусаків. Майстриня каже, на роботу із сіном має багато планів і сподівається на їх втілення після перемоги. Вона є мрія ця – зробити парк сінофігур великих, але ж зараз це не на часі, як то говорять. Буде перемога, буде і мрії збудуться. Софія Богуцька, Ярослав Шийко. Програма «Вікна СТБ» і «Єдині новини». Це всі новини на цю мить, а марафон триває. Далі розмовна студія з Яною Брензе. Яно, слово тобі і твоїм гостям.